У Луцьку вшанували жертв тоталітарного режиму кримських татар. Сьогодні – День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та День боротьби за права кримсько-татарського народу. Саме в цей день 1944 року почалась депортація кримських татар. Вона є одним із найбільш кричущих прикладів злочинів радянського режиму проти людства. Десятиліттями радянська влада повністю заперечувала злочинний характер цих дій і лише у 1989 році депортацію визнано незаконною. Після анексії Криму Росією у 2014 році проблема боротьби за свої права для кримських татар знову стала актуальною.